Музей міста відкрили у відреставрованих підвалах ратуші. Починалося з того, що був проєкт «Львів підземний» і досліджували простори підземні, підземелля Львова, для того, щоб в них щось зробити, не ресторани. Для того, щоб в тих підвалах розмістити, музеїзувати їх, показати Львів. Показати Львів, який він був, звідки він ріс, бо в підвальних приміщеннях є багато ще елементів такої архітектури, яка є невидима ззовні, але вона дуже значуща для міста. За словами працівниці музею міста Олександри Провозіної, музей зараз займає 260 квадратних метрів площі. Згодом її збільшать ще на третину. На цих 260 квадратів було витрачено близько 10 мільйонів, з яких 3 мільйони пішло, навіть більше 3 мільйонів пішло на вентиляційну систему, на влаштування підйомно-ліфтової платформи для людей з інвалідністю, а також на інші інженерні мережі, які необхідні для того, щоб музей функціонував. У музеї міста наразі немає власних фондів. Зараз це простір, який можна використовувати і під мистецькі події, і під просвітницькі заходи. Музей орієнтований на локальну спільноту, і ми сподіваємося, що саме місцеві мешканці будуть наповнювати цей музей своїми предметами, своїми історіями, своїми фотографіями. Зараз ми готуємо першу виставку, яка називається «Подорож героя. Останній тиждень літа», про дитинство в місті, про пізнання дитиною свого міста. І якраз ми закликаємо мешканців Львова приносити свої предмети, історії до нас, долучатись до створення виставки. Майбутню виставку відкриють цієї зими. Перші експозиції будуть безкоштовними. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.